Близько 3 тонн пшениці зберігає у складі фермер Іван Кирикович. Говорить, причина – ціна. Ячмінь здали практично весь, залишилось там на посів. А пшениця лежить в складі, нема ціни зараз. Ніхто не, ну як, возять хлопці, ну дуже тяжело. Тому що там же ж прилітає везде і на Рені, і куди хочете. Ще не возили, зараз закінчимо сіяти, а потім будемо вже думати, як його будемо вивозити. У мене не було можливості, я коли почав обирати пшеницю, тоді почались прильоти і не було можливості здати її тоді одразу. Я би теж здавав, ну, в мене тоді комбайни стояли, то ми вирішили, що завеземо склад, а потім вже будемо думати, як з нею, що робити, що як здавати. На зиму не будемо держати, будемо здавати потім, по чому буде. За тонну пшениці зараз пропонують $120. Це 4300 гривень, говорить Іван. Ячмінь, вроді би, порядка 115 доларів, 120. Ну, а там є пшениця трошки дорожче, доларів на 10. Звісно, впливаємо, тому що розчитуємо на одне, а виходить, до війни пшениця була там за $200, то зараз там в 2 рази дешевше. Так само і насіння соняшнику. Зараз ціна 220-230 доларів за тонну, а була 640. Тобто так от. Задача одна – вижити, пережити, якось перейти, про якісь заробітки мова геть не йде. Тут головне – продержатися, людям виплатити орендну плату і так. Остатися хоча б з тим, що було до війни. Частину зібраного ячменю та пшениці фермер залишив на посів. Утім, розповідає, витрати на пальне для техніки та на орендну плату за землю суттєві. Сіємо пшеницю. Ну, сухо, дождя немає, не знаю, як воно там буде. Ну, сіємо, тому що будемо, треба сіяти. Потім перейдемо на ячмінь. Як вже відсіємося, сядемо там, прикинемо щось до чогось. Ну, я не думаю, що там буде якийсь такий заробіток, тому що солярка дорога, вся хімія, все дороге, добре, взагалі капець там. Трохи купило, по чуть-чуть хоча б сипануть, тому що геть. Минулого року Івану також не вдалося заробити на здачі сировини. Розповідає, тоді під час бойових дій на території села проводити збір врожаю було складно. Минуло там погоріло трохи таке, ну, трошки було менше. Ну, не трошки, а так существенно менше. Ми не кормили ж нічого, там ж війна була. Ну, таке, що там змогли трошки повибирати, то повибирали і все. Зерно у складі Іван триматиме до кінця посівної. Потім намагатиметься продати. Розповідає, аби хоч щось заробити, продовжуватиме обробляти землю та вирощувати культури. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.